На Рівненщині викрили підпільний завод BMW та Mercedes. Група осіб налагодила протиправну діяльність на міжнародному рівні із ввезенням та продажем на Україні автомобілів преміум-класу. Зловмисники діяли за простою схемою. У країнах ЄС купували автомобілі, які везли до Польщі. Там розбирали. Легально на територію України потрапляли лише кузови автомобілів. Їх розмитнення у десятки разів дешевше, ніж у комплектованого авто. Розмитнення автомобілів і сплата податків за такі автомобілі – це десь в районі 250-300 тисяч гривень, а розмитнення кузова – це разів в 10, а то й більше в десятки разів дешевше. Наскільки я знаю, розмитнення кузова максимально – це десь до 10 тисяч гривень. Решта деталей ввозилась на територію нашої держави підпільним шляхом. Пізніше автомобілі преміум-класу, а це BMW X5, Audi Q7, Mercedes S221, збиралися у підпільному цеху і продавалися за понад 50 тисяч доларів. Лише за минулий рік незаконно продали понад 500 таких автомобілів. Збитки, нанесені державі, загальні понад 20 мільйонів. Зараз триває відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 212, це ухилення від сплати податків, особливо в великих розмірах. Наразі триває досудове слідство, і ця сума в 20 мільйонів гривень може в ході досудового слідства збільшитись.